Одна людина загинула, отруївшись випарами фенолу на чеському заводі. Ще 16 лишаються в лікарнях. Як розповіла представниця місцевої поліції Вероніка Гіпшлерова, на хімзаводі «Кемотекс» в місті Дечин токсична речовина витекла з автоцистерни через пошкоджений шланг, коли фенол перекачували в спеціальну посудину. Хтось із працівників надихався його випарами, хтось зазнав хімічних опіків. Представники чеської інспекції довкілля запевняють, фенол ні в каналізацію, ні в поверхневі води не потрапив. Завод поки що роботу припинив. Вогнеборці оточили небезпечну зону, евакуювали звідти людей, очистили ділянку і змогли запобігти подальшому витоку фенолу.